Хтось про це місце дізнається з інтернету, хтось їде сюди за порадою друзів. Однак туристів в Міжгірському Пилипці вистачає і взимку, і влітку. І всі їдуть сюди перш за все за емоціями. Дві неділі назад друзі були тут, порекомендували, що тут є гарні, чудові місця, де можна прогулятися, подихати свіжим воздухом, ну і провести гарний час. Я хочу політати на параплані. Не боїтеся? Трошечки, чуть-чуть. Боїмось, але спеціально приїхали, щоб отримати емоції. Політати в тандемі з інструктором тут можна, коли дозволяє погода. В інші дні до послуг туристів екскурсійні подорожі на квадроциклах та позашляховиках. Екскурсії по горам, по Божальському, по Лунинах, по гори, які в нас є, наша гордість. Пан Віталій цього року вирішив здивувати туристів своїм незвичним транспортом. Жартує, його авто пройде крізь вогонь і воду. Єдиний екземпляр у світі. Це зроблено ручна робота, це самодільна робота. От іде от по тих вершинах, великий верх, гора Гимба, Жиде Магура. Це комбіновано, це з багатьох автомобілів підбиралися запчастини, там іномарки, там дзіли, газони і тому подобне. Однак багато подорожувальників віддають перевагу пішим прогулянкам. Так можна краще роздивитись полонини, а ще й робити фото на згадку, хоч на кожному кроці. Кожен говорить, що ладне. І ваше, і наше, і інше. Як хтось любить по горах ходити, то завжди знайде щось пінкнего в горах. В Карпатах мені дуже подобається, тому що тут дуже гарні краєвиди, гори високі, села гарні. Є старі церкви, які дуже-дуже вже довго тут сохранилися. Є нові церкви, теж дуже цікаві. Також тут є найстаріші хати, які теж дуже-дуже цікаві. В них такі речі, які люди робили дуже великим трудом. Кожен тут знаходить щось цікаве для себе. Та усі переконані, відпочинок у горах цілком гідна альтернатива морю. А тому кожен планує сюди обов'язково повернутись.